Сьогодні у програмі «Спортивні меридіани» ми розповімо про багатогранне і абсолютно повноцінне мистецтво ведення неозброєного бою усіма доступними способами. Цей доволі молодий вид спорту є унікальним поєднанням різновидів бойових технік і шкіл єдиноборств і називається «Змішані бойові мистецтва ММА». Змішані єдиноборства втілюють висококласну техніку боротьби, яка сягає в далеке минуле. Ще в 648 році до нашої ери грецькі атлети захотіли відійти від жорстких олімпійських правил, створивши новий різновид боротьби панкратіон, який давав суперникам максимальну свободу дій. Вони могли поєднувати для досягнення переваги будь-які техніки бою. Пізніше він трансформувався в гладіаторські бої. Хоча саме цей різновид боротьби час не пошкодував, жорстокість гладіаторів не сподобалась наступним поколінням. Нове дихання змішані бойові мистецтва отримали лише в 90-х роках минулого століття, коли бокс тимчасово втратив свою популярність. Як підтвердження, поява нових спортивних організацій, секцій та осередків, в рамках яких і розвинулось єдиноборство ММА. Одним з яскравих представників змішаного типу боротьби був Брюс Лі, якого вдячні послідовники навіть назвали батьком ММА. Спробували також свої сили в залі ММА Мохамед Алі і Майк Тайсон. Відрадно, що на Тернопільщині теж знайшлися послідовники цього виду спорту. В новостворених клубах нині займаються понад 300 осіб, причому кількість охочих тренуватися невпинно зростає. Почався розвиток змішаних єдиноборств в цій області в 2016 році, фактично як відкрився цей спортивний зал за ініціативи Юлика Богдана, який і є президентом федерації. Сама федерація була створена на початку 2017 року. Тобто фактично офіційно спорт цей в Тернополі почав розвиватися з 2017 року. За цей рік було проведено декілька змагань в Тернополі, а саме відкритий чемпіонат області, який був в березні місяці, чемпіонат України серед молоді та оце відкрита першість Тернопільської області знов. В Тернополі відбулося. Тобто, вже третє змагання відбувається в Тернополі. Кількість тих, хто тренується, вона з кожним місяцем зростає. Оскільки клуб новий, і ви можете за цим, я кажу, спостерігати, ви ведете свою особисту статистику. Як ви вважаєте, чому це відбувається? Спорт стає популярніший, люди хочуть бути здоровішими. Інша причина? Впевнений, що люди розумні, хочуть, щоб діти, і самі дорослі займалися спортом, щоб бути здоровішими, гарно себе почувати і так далі. Розвиток. Але ще я впевнений в тому, що саме в цьому виді спорту дуже багато людей, тому що це дуже новий вид спорту, дуже цікавий вид спорту, який поєднує в собі не один вид спорту, тобто не тільки ударну техніку, а й борцівську техніку, больові прийоми, кітки, фактично всі види спорту. Я думаю, що через це ще людям досить цікавий цей вид спорту, і через то дуже багато бажаючих прийти і займатися саме цим видом спорту. На думку Владислава, найкраще починати займатися будь-яким видом спорту з дитинства. Це є суттєвою перевагою для здобуття максимальної майстерності. Саме на останньому турнірі його підопічні довели безпомилковість цих тверджень. Я перше спорингував з менше за мене хлопцем, і я його переміг. А з другий суперник був на старший за мене і на один всього лише кілограм більший за мене. І я його також виграв. Слухай, от ти для себе вибрав непростий вид спорту, оскільки тут можуть надавати добре, як руками, так і ногами. От чому саме змішані єдиноборства категорії ММА, а не щось інше? Тому що тут більше можна ногами бити і можна захищатися, захищатися від інакших, друзів своїх захищати. І тут навчився більше володіти своїм тілом. Я ж з дитинства почав займатися вільною боротьбою, займався, може, років 11-12 приблизно. Є майстером спорту і давно вже хотів відносно перейти в цей спорт, ніяк раніше не міг. І буквально вже десь 2 роки я перейшов. З вільної боротьби? Так, з вільної боротьби перейшов сюди, це є хороша база. Мені підтягував ударку, греплінг. Владислав Назарук, до речі, хороший греплер, мені дуже це помогло. І відповідно так займаємося. Перші змагання були також чемпіонат області відкритий, потім їхали в Одесу разом. І знову зараз на Україну їхали ще.
І зараз оце виграли чемпіонат області відкритий. Я ходив на багато секцій, але іменно на ММА мені почало сподобатись, і я почав дуже довго ходити. Діма, чим? Чим сподобається? Тим, що він цікавий. Для нього витрачається багато зусиль, і через деякий час я вже почав бачити свої якби досягнення. Раніше до ММА займався боксом, кікбоксингом, так само їздив на обласні змагання, на українські змагання. Потім прийшов час, рішив щось поміняти. Трошки рішив перейти в ММА. Так само займався боксом, боксом, кікбоксом, так як це тільки удари в стійці, руками, ногами, тому треба було підтягувати боротьбу та удушливі там прийоми, захвати і так далі. Ходив на боротьбу, так щоб легше було, так сказати, в ММА. Працювати. Працювати, так. Потім почав займатися ММА, так само обласні змагання вигравав, і от Тернопільська область виграв. Нещодавно цей різновид боротьби отримав хорошу підтримку завдяки появі Тернопільського обласного осередку федерації, що дозволило як проводити, так і брати участь у виїзних різнорівневих змаганнях. Якби не було федерації, фактично не було б можливо проводити офіційно змагання. Так що без офіційної федерації змагання проводити неможливо, так як і приймати участь в будь-яких інших офіційних змаганнях. Так що виникнення федерації в Тернополі – це є досить позитивним явищем. Президент федерації Богдан Юлик виявив ініціативу створити цю федерацію. Ну, тобто безпосередньо він і займається на даний час розвитком федерації в Тернополі. Можна сказати більше, тобто це дозволяє проводити змагання як всеукраїнського рівня, так і обласного. Та я розумію, чи також виходити і на міжнародний етап? Звичайно. Можна приймати участь на всіх офіційних змаганнях. Це можуть бути як обласні, як нашої області змагання. Так само ми маємо можливість їхати в інші області, приймати змагання, на всі всеукраїнські турніри. Те, що ми є у федерації, це дає можливість хлопцям, які досягнули результату, отримувати звання майстра спорту. Ну, всі офіційні звання. Вже відповідно до результатів змагань хлопці можуть виходити на міжнародний рівень. Он, в нас один хлопець зараз знаходиться на зборах збірної України з змішаних єдиноборств, де він буде 7-10 грудня в Німеччині представляти збірну України вже на чемпіонаті Європи серед дорослих. Доволі часто змішані єдиноборства називають боями без правил, хоча такі твердження насправді помилкові. Правила були завжди, їх лише вдосконалено. Правила вони існують, є досить багато обмежень, не можна бити в затилок, як і в будь-якому виді спорту, не можна бити в хребет, в суглоби не можна бити. Є багато обмежень в больових прийомах, які не можна робити, це там скручування п'ятки. Це тільки вже на професійному рівні. Ну, тобто обмежень дуже багато. Для дітей ще більше тих обмежень. Зроблено все для того, щоб вони змогли займатися цим видом спорту і при тому всьому не травмувалися. В партері, коли на землі діти б'ються, в голову бити в них не можна взагалі. Тобто це зроблено для того, щоб зберегти здоров'я дитині. Так само не дають здаватися. Тобто якщо хтось вийшов на больовий прийом повністю, вже суддя може зупинити для того, щоб не травмувати дитину. Багато обмежень для того, щоб дитині зберегти здоров'я. Тобто діти можуть вільно виступати на цих змаганнях, не переживаючи за своє здоров'я, за ризик отримати травму. Тому що все зроблено для того, аби вони не отримували ніякої травми взагалі. В цьому виді єдиноборств з-поміж усіх правил на першому місці збереження здоров'я бійців. Тому важливу роль під час тренувань і поєдинків відіграє спецекіпірування спортсменів. Насамперед, кожна екіпіровка починається з шлема. Всі офіційні змагання любительські по Україні, обласні, мусять спортсмени виступати в отаких от шлемах. Для захисту голови, щоб менше розсічень було. Далі рукавички. Рукавички допускаються на змагання не менше 6 унцій, тобто вони мають бути не менші, чим 6 унцій. Вже менші – це вже більш професійні рукавички, в яких виступають спортсмени-професіонали. Їх перевіряють перед виступами, щоб там хлопці часом болтів не напхали? Перевіряє, дивиться екіпіровку, чи все є, і тоді вже допускає до поєдинку. Якщо чогось не вистачає, він
дає час на усунення недоліків в екіпіровці. Тенісна майка – це те, що вибирає сам. Взагалі, по-правильному, спортсмен має на голому торсі виступати, тобто майки ніякої немає, тільки шорти. Тільки шорти, так. Футболки немає, але так як ми тільки демонструємо, то у нас… Які вимоги до шорти? Шорти повинні бути без карманів. Ці, от таких шортах можуть спортсмени вільно виступати на будь-яких змаганнях. Тому що шорти не мають ні замків, бачите, ніяких замків, ні карманів, нічого. Якщо в шортах є кармани, тобто як пляжні шорти якісь чи щось типу того, в шортах виступати не можуть. Це має бути або такі, як в мене шорти в облівку, або такі, як в нього, більш вільні. Тобто, щоб не було ніяких карманів. Далі, обов'язково потрібні накладки на ноги, це для захисту ніг. Тому що будуть наноситися удари ногами, і можна попастись і в локоть, або в коліно, і травмувати собі голінь чи стопу. Так, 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 звичайно. Для того беруться накладки і накладаються на ноги, ну, щоб був менший ризик травматизму. Обов'язково не допускають на змагання без бандажу, пахового бандажу. Для того, щоб не травмувати, ну, зрозуміло, так, пах, так. Для того вдіти. І обов'язково капа. Капав зуби для того, щоб не вибити зуби, не прокусити язик і так далі. Ну, тобто, така от повинна екіпіровка бути 100%. У ММА бійці володіють значно багатшим і різноманітнішим арсеналом, використовуючи технічні елементи боксу та інших борцівських шкіл. Однак можна сміливо стверджувати, що поєдинки у цьому спортивному різновиді боротьби набагато жорсткіші та динамічніші за боксерські. Аби не бути голослівним, я попросив Владислава прокоментувати, а його вихованців продемонструвати це на практиці в октагоні – восьмикутній клітці, яка створена як місце боїв саме для даного виду спорту. Як і любі спортивні змагання, вони починаються стойки, тобто спортсмени починають шукати, вицілювати один одного, вивчати і починають працювати. Стойки руками, ногами, колінами – все відбувається в стойці. Тобто спортсмени шукають і дивляться. Так, може після цього бути здійснений тейкдаун, так як тільки що це зробив Валерій. Він здійснив тейкдаун і зайняв позицію маунт. Добивання. І зараз він добиває суперника. В принципі, якщо Максим нічого не робив би, він поєдинок міг бути зупинений. Максим вдало захищався і перехватив ініціативу і сам працює. Валерій переходить на больовий на руку, це здача. В такому випадку суперник капітулював і перемога просудилася б Рибіну Валерію. Відповідно, стойка знов, хлопці працюють, знов тейкдаун, який оцінюється у високу оцінку, тому що він є амплітудний. І знову йде добивання, раз, знов свіп, перевернув і виходить. Пробує вийти, так, виходить на трикутник, це задушливий прийом трикутник, він його дороблює, заносить пару ударів і здача. Тобто вільно, повністю перемога, дострокова в такому випадку. Тобто можна закінчити поєдинок будь-як, можна нокаутувати противника в стойці, можна зробити больовий в партері, можна добити в партері, або вже якщо не вдається зробити дострокову перемогу, тоді перемога присуджується за балами. Кожна технічна дія – бал. От тільки що ми балили, високий бал отримав Максим за гарний амплітудний кидок. Кожен удар також зараховується. Кожен удар, сильний удар, він рахується в бал і все. Больовий на руку. Правила існують для того, аби ними послуговуватися, але не порушувати. Однак часто буває навпаки. Найнебезпечніші та заборонені прийоми у цьому виді спорту прокоментував Владислав Назарук. Не можна бити ліктем. Ліктем в голову бити офіційно заборонено. Тобто ліктями працювати не можна. Працюється тільки руками. Руками по голові працюється вільно, локтями бити заборонено. Локтем можна бити тільки в корпус. В корпус б'ють, тільки в корпус. Діти взагалі не працюють ліктями ні в корпус, ні в голову. Руками тільки по корпусу. Це один такий з основних заборонених прийомів в постійних змаганнях. Далі заборонено бити коліном. Коліном. Корпус. Завжди в корпус в лежачому положенні, тобто в партері, коліном не можна бити в голову. Ні в якому випадку коліном в голову бити не можна. Коліном б'ється в корпус, в
корпус і тільки в корпус. Також не можна бити коліном в спину. Тобто, якщо Максим відвертається, Валера не може бити в спину. Сюди бити не можна. Заборонено. Зразу знімається бал, попередження, і якщо повторюється така сама технічна дія, тоді йде дискваліфікація. Так. Так само по обмеженнях бити ні руками, нічим не можна бити по затилку. Цього робити не можна. В задню частину голови бити не можна. Це заборонено. Також серед больових прийомів, Валера, давай. Так. Серед больових прийомів, фактично в ММА можна робити всі больові прийоми, але один з основних заборонених больових прийомів – це скручування п'ятки. Больовий прийом на п'ятку, там дуже тонка кістка. Якщо її зламати, може бути дуже довга реабілітація. Фактично може і не відновитися, тобто спортсмен може завершити свою спортивну кар'єру, так і не почавши її. Так само, да, з армбара. Якщо виходить, Валерій виходить на армбар, вийшов на больовий прийом на руку, Максим не може його підняти, не може підняти і кинути вниз. Це є заборонено. Хорошим підсумком тренування і змагання, які демонструють рівень підготовки спортсменів. Як доказ, здобутки вихованців клубу на обласному турнірі, який нещодавно провели у Тернополі.